Будь-які успіхи на фронті неможливі без аеророзвідки, на цьому наголошують наші захисники. Безпілотники – це очі піхоти, завдяки яким бійці відстежують позиції ворога та координують вогневі удари. Наш наступний сюжет про те, як працює аеророзвідка поблизу Бахмута, де останнім часом, за свідченням аналітиків Інституту вивчення війни, Збройні сили України мають успіхи. Електронні пташки зіймаються у небо. На моніторі аеророзвідники, мов на долоні, бачать Бахмут, який росіяни перетворили на руїни. Наш підрозділ вже 4 місяці знаходиться на околицях Бахмута і виконує свої бойові завдання. Продовжуємо займатися протидією аеророзвідки Московії. Зараз самі також проводимо відповідну аеророзвідку територій, які нам визначені. Олександр із перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну. Звільняв від російських окупантів Київщину. Завдяки точним координатам підрозділу, в якому він служив, артилеристам вдалося знищити бронетехніку росіян на Житомирській трасі. Всього за 15 кілометрів від столиці. Тепер військовий разом із побратимами вистежує ворожу техніку, піхоту та позиції росіян поблизу Бахмута. Саме головне завдання, звісно, це суцільний контроль всіх територій, щоб солдатня з Москви не могла вільно пересуватися, не могли змінювати свої позиції, ротацію особового складу. За понад півтора року великої війни російське військо дечого навчилося. Діляться наші захисники. Ворог масово застосовує дрони-камікадзе, розвідувальні безпілотники, а також заважає нашим аеророзвідникам вільно літати в небі. Ворожий реп сильно заважає нашій роботі, але ми на цьому не зупиняємося. Ми знаходимо різні виходи з цієї ситуації, літаємо іншими способами, на інших бортах, шукаємо, як пробратися подальше, подалі розвідати територію в тил ворогу. Щойно потенційна ціль потрапляє в об'єктив українських безпілотників, її одразу накривають вогнем. Відразу після виявлення якихось там цілей особового складу, техніки, все відразу подається командуванню для прийняття відповідних рішень щодо вогневого ураження. Саме дрони здатні зламати хід війни, переконані аеророзвідники, а тому на фронті їх треба якнайбільше. Засоби аеророзвідки – це дуже важлива річ, і без цих засобів було би дуже тяжко протидіяти такому сильному агресору, з ким ми зараз і воюємо. Люди свідомо чи несвідомо повинні об'єднуватися і розуміти, що у москалів немає цілі зайняття там півдня України, сходу України. У них ціль – це загарбницька війна проти всієї України. Герої нашого сюжету докладають усіх зусиль, аби зламати загарбницькі плани російських окупантів. Їхні безпілотники, а по суті очі української армії, злітають у небо і вдень, і вночі. Це робиться заради перемоги України. Михайло Манилюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.